тіло 78-річної жительки Печивод, що на Шепетівщині, торік, 28 грудня, знайшла сусідка. Жінка лежала на підлозі у своєму будинку і не подавала ознак життя. Як згодом з'ясують судово-медичні експерти, її жорстоко побили та задушили. У вчиненні тяжкого злочину слідчі запідозрили 44-річного місцевого, котрий останні півроку мешкав у пенсіонерки. Поліція, він зізнався, під час конфлікту побив жінку ногами і врешті рукою здушив їй шию. Обвинувальний вирок Славутський міський районний суд виніс 30 травня 2023 року, засудивши обвинуваченого в умисному вбивстві до 10 років в'язниці. На користь сина загиблий стягнув 1 мільйон гривень моральних збитків. Та якщо у місцевому суді чоловік визнавав вину, каявся і просив вибачення, то в апеляційному свою причетність до вбивства заперечив. Мовляв, підписати зізнання його примусили слідчі, пригрозивши максимальним покаранням. Я її не змушував, я її не бив, я їй тільки дав легенько по лицю. Те, що я зробив. Адвокат підтримав апеляційну скаргу підзахисного та все ж вказав, що той кардинально змінив свою позицію вже після того, як потрапив за грати. Ти визнавав фактичні обставини справи, ти давав пояснення по справі. Наразі ситуація змінилася вже з перебуванням його в місцях тимчасового утримання. Прокурор нагадав, що за Кримінальним кодексом України умисне вбивство карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Суд першої інстанції призначив покарання ближче до мінімальної межі і підстав його пом'якшувати ще немає, вважає він. Злочин ним було вчинено у стані алкогольного сп'яніння та щодо особи похилого віку. Шкоду ним не відшкодовано, також він характеризується негативно. А також і було враховано позицію потерпілого, тому враховуючи вищевикладене, вважаю, що судом першої інстанції йому було обґрунтовано призначено покарання все-таки ближче до мінімальних меж у виді 10 років позбавлення. Вирок місцевого суду законний, констатував апеляційний суд. Призначене покарання він визнав таким, що відповідає принципам справедливості, обґрунтованості та індивідуалізації, власне, як і розмір грошового відшкодування моральної шкоди сину загиблої, позов якого на 1 мільйон гривень обвинувачений визнав повністю. Вирок Славутського міськрайонного суду Хмельницької області від 30 травня 2023 року залишити без змін, апеляційну скаргу без задоволення.